Чим менше Захід допомагає нам, чим більше схиляє Захід нас до зупинки бойових дій, тим більше в інформаційному просторі України людей, які говорять про те, що ми не виконуємо свій обов'язок, що нам потрібно опускати мобілізаційний вік, що ми якісь не такі, ну і так далі. І все це супроводжується якоюсь дивною риторикою зі звинуваченням прямим або непрямим громадян України. Я зараз хочу, щоб ми з вами послухали народного депутата України. Він зараз перебуває в лавах Збройних сил України. А потім я трішечки буквально трішечки мазками розповім про те, чому ми сьогодні не маємо права одне одному читати лекції. Тут справа не в народному депутаті, це Олександр Юрченко. Можливо, ви знаєте його біографію. Напишіть в коментарях, що ви знаєте про цього народного депутата. І слухайте те, що він говорить, знаючи його біографію. Але ще раз повторю, він зараз перебуває в лавах Збройних сил України і перебував на різних фронтах, ну, з тим чи іншим, там, злі язики різне говорять, але він перебуває в Збройних силах України, не так, як депутати сидять, підтримують план перемоги, але самі нікуди воювати не йдуть. Вона Рахамія сказав, ми там підемо, після того, як Європейська солідарність вся піде. Тобто вони не йдуть. Ну, добре. І так давайте послухаємо, що пан Олександр пред'являє українському народові. Ну, в даному випадку не народові, а державі. Це насправді кривава держава, яка... Стоп. Ухилянти. Не вважаю я, що народний депутат має право говорити на громадян України, які дали мандат йому, називати громадян ухилянтами. Вікіпедія, а ви можете ознайомитись з біографією пана Олександра, стверджує, що на момент вибору під прапорами «Слуги народу» пан Олександр був безробітним, без роботи. Він, напевно, чим займався, і займався там проектами різними, але саме народ України дав йому мандат народного депутата. І називати громадян з вуст народного депутата ухилянтами неправильно, навіть якщо ти служиш в Збройних силах України. Я насправді рідко чую від військових, щоб іменували інших людей ухилянтами. Так, військовий, який на передовій, ще можливо емоційно може щось таке сказати. А ось народний депутат не має права, бо народ обрав депутата. І народний депутат повинен бути на боці народу. А тут ухилянти. Ну, давайте слухати далі. Не робила тих, не давала ті моменти, які вдають. Я сказав кожному чоловіку, що це твої обов'язки. Це коли держава мала пояснити? Тоді, коли флот розпилювали? Тоді, коли кланялись різним західним партнерам і віддали Російській Федерації ядерний потенціал, чому ніхто не говорить, що ядерний потенціал частково був вивезений до Російської Федерації? Чому ніхто не говорить, що були віддані там літаки, там ракети, якими зараз нас обстрілюють? А держава це хто? Держава це чиновники. Коли держава мала формувати? Коли? Коли руйнувала систему освіти? Коли влаштовувала великі приватизації, включно з землею? Я не знаю, Олександр голосував чи не голосував за продаж землі. Велике будівництво, велике все, але держава не займалась громадянами. Держава тільки робила все, щоб громадян якось оббирати. Про що ми зараз говоримо? Я ще раз хочу, щоб ви розуміли, що наскільки все заплутано, що важко коментувати слова Олександра, адже він з одного боку народний депутат, який не має права пред'являти українському народу, від те, що він говорить. З іншого боку, він військовий і... як ти можеш говорити, що військовий в даному випадку неправий? Адже він пішов захищати країну, так? Оце все переплетено. Це все переплетено. І ми живемо зараз не просто в подвійній, а в потрійній, ще в якійсь моралі. І пан Олександр явно знає, як живуть його колеги, народні депутати, як живуть чиновники, які зараз біля влади, які розпили бюджету відбуваються. І пан Олександр все одно каже, держава, от вона повинна була чоловікам пояснити. А що держава робила для тих чоловіків, що держава робила для тих хлопчиків, яким сьогодні 25, вони вже мобілізуються і гинуть, а в 2014 році цим хлопчикам було 15. Вони були підлітками. Що за ці 10 років держава пояснювала цим громадянам?
які сьогодні чоловіки, що вона їм дала цим громадянам? Що? Давайте далі послухаємо. І що захищаючи Україну, захищаючи себе, і своїх дітей, і жінок, і батьків, це надважливо. Ви знаєте, ми не заперечуємо, це дійсно надважливо, що захищаючи Україну, а в оцих чоловіків була можливість, є сьогодні можливість захистити Україну від хабарників у владі, від корупції, від розпилу бюджету, від того, що наші кошти, які ми заробляємо, які держава заробляє, розтікаються по кишеням, зокрема і колег пана Олександра. А є у нас можливість така? От у вас є така можливість? Напишіть в коментарях. Ви якось можете повпливати, щоб ваш там очільник, мер там і ще хто-небудь не розпилювали бюджети? А витрачали на те, що потрібно. У вас є можливість захистити свої кошти в рамках своєї держави? Є? От бачите, як воно виходить? Мобілізаційний ресурс у вас менше, ніж у ворога. Але я хочу зазначити, що за кордоном прийняті умови, які розуміють, що попаде Україна, то наступно будуть вони. Ні. Оце вже припущення. Це вже припущення. Вони розуміють, вони нічого подібного не заявляли. І не от ви бачите, як відбувається? Тобто ми беремо тезу, істинність якої, ну, не просто не доведена, а сумнівна. Вкидаємо її, кажемо, це ж очевидно, а далі вибудовуємо логіку. Ні, так не вибудовується. Пане Олександре, це так не працює. Те, що пан Олександр говорить, це не очевидно. І Європа це знає. Попередньо це Польща, країни Балтики, то чим швидше вони 1 мільйон військово зобов'язаних чоловіків відправлять додому, якщо вже не на фронті, то працювати для фронту. Це про тих чоловіків, які перебувають в країнах Європи. Пан Олександр, напевне, забуває, що в країнах Європи діє демократія і норми права. Це в нас в країні можна зробити з громадянами що завгодно, і громадяни просто мовчки погоджуються з тим, що з ними робить будь-який чиновник. Ну, у нас постколоніальна держава, ви повинні зрозуміти, що ми століттями звикли гнути спину. І там, де короткі були проміжки Запорізької Січі, коли козаки ще якось мали вплив на державу, то потім все це, ну, ліквідовувалось, тому що зліва одна імперія, справа одна імперія, і ми звикли, ну, на жаль, так. Олександре, це не працює в країнах Європи. Країни Європи не можуть просто взяти і вигнати частину чоловіків. Є момент, пов'язаний ще і з економічною складовою, але є момент, пов'язаний і з правовою складовою, і на Заході. Як би там не казали, от Польща, там країни Балтії, для них закон – це не порожній звук, як є в Україні. От я знаю кілька людей, один із них навіть ректор, колишній ректор університету, він виграв Верховний суд. Так в Україні рішення Верховного суду, яке написано іменем України, не виконується. Про який закон ми говоримо? І пан Олександр, напевне, звик до того, що в Україні можна закони обходити, їх можна виконувати, їх можна не виконувати. Або пан Олександр бачив, що це так відбувається. І він вважає, що в Європі так само. В Європі не так само. Давайте дослухаємо далі. Безпосередньо самим країнам Європи, які чомусь тримають чоловіків мобілізаційного віку там. Ну, вони тримають їх, тому що ці чоловіки роблять там економіку. Вони народжують там дітей, вони є слов'янами, вони дуже близькі до, ну, європейської культури, вони є християнами. Ну, тобто, що тут не зрозуміло? Я... Друге питання. Ну, якщо ми не усвідомимо, що треба знижувати мобілізаційний вік. О, це тема зниження мобілізаційного віку. Якщо ми не усвідомимо, пане Олександре, ось виступав міністр освіти і науки України, так він сказав, що дітей вивозять 300 тисяч дітей вивезли тільки за останній рік. Так от, якщо чим більше ми будемо розповідати про те, що ми будемо знижувати мобілізаційний вік і вбивати дітей, давайте будемо відверто вбивати дітей, відправляти їх просто на убой, тим більше дітей буде виїжджати. І все. І менше захоче взагалі кудись заїжджати. Я розумію, от ви бачите, наскільки важко апелювати такій логіці, тому що пан Олександр, ну, він сам в військах перебуває, і як би ти ж не скажеш, що, ну, але в даному випадку, вибачаюсь, я буду на боці молоді, я буду на боці людей, їх бажання жити,
Це їх святе право, і ніхто не має права з комуністичними гаслами і прапорами єдиної ідеології зараз тут розповідати, яким має бути громадянин. Коли громадяни України побачать, що воюють родичі чиновників, самі чиновники, так як в Ізраїлі, Володимир Олександрович сказав, що ми маємо бути як в Ізраїлі, так в Ізраїлі, вибачте, там загинув син очільника генштабу. Син очільника генштабу, там поранена купа дітей, дорослих, чиновників, топ-чиновників. Самі топ-чиновники перебувають на своїх посадах, там деякі посади взагалі заборонено обіймати, якщо ти не служив в армії. І це не так, як у нас служать в армії. Ви про блатні батальйони чули що-небудь, да? Ну, можливо, пан Олександр чув. Блатні батальйони, куди люди нібито йдуть в армію, ну так злі язики кажуть, за неперевірену інформацію. От, і там ніби служать. Ну, є різні частини, тут ти не прикопаєшся, є тилові частини, є бойові частини, є різні частини. Але вони тоді приїжджають, у них УБД написано, і вони ще вам будуть розповідати, як треба. Я ж служив, а чого твій син 22-літній не може служити? Він повинен служити. Ну, і ти ж йому нічого не скажеш, бо він же у військовій формі. Розумієте, яка халепа зараз, от ця штука? Давайте дослухаємо. Ага, тобто, якщо ми не знизимо мобілізаційний вік до там 18 років чи до 21, то ми можемо втратити державу. А якщо ми знизимо і повбиваємо половину молоді, то ми не втратимо державу. Гарна логіка. Реальні воїни, друзі, це не чоловіки 45, якого то гніза, то там цей змотивований. Але в нього все одно. І проблема зі здоров'ям, і відповідальність така, і діти, і людини, яка є молодою. А в людини, яка є молодою, нічого нема. Її можна просто повести і угробити, да? Так? Чому? Чому вони самі. Чому вони з пониженим страхом? Пан Олександр давно бачив молодь? Давно? Я, як людина, яка пов'язана з освітою, яка спілкується з молоддю, я бачу молодь щодня. Я не можу поділити цю думку. У них понижений страх. Ну от коли сирена звучить, то молодь швидко спускається в укриття, вони розуміють вартість свого життя, вони хочуть жити. Що значить у них понижене відчуття? Вони що, зомбі чи що? Краще всього виконують бойові завдання, і хто є більш змотивованим, це люди молодшого віку. Чому алкоголь нас продають за 21 року? Чому ці права людина набуває? Чому алкоголь? А то Олександр не знає, чому алкоголь продають з 21 року. Його б задоволення б продавали з 15. Просто деякі вимоги є, в тому числі Європейського Союзу. Слава Богу. Тоб його продавали з 15. І ще раз. Тут справа в тому, от алкоголь раніше не продавали до 10 і після 21 чи 22 години. Зараз мораторій знятий. Якщо Олександр не знає, то я йому скажу. Що літ мобілізаційний ресурс. Обов'язки, які покладаються на нього, мають бути там 30-35. Оцю тезу я чув. Оцей наративчик я вже чув, що типа, чому це паспорт тобі дають за 17, а тут типа мобілізаційний вік, то мобілізація тільки з 25. Що це? Я це вже чув. Тобто це вже теза, яка прописана і запущена, щоб її повторювали регулярно. От регулярне повторення, воно формує в суспільстві потім думку таку. Я бачив в коментарях під оцим відео, там пишуть, да, от пан Олександр правий, там, що дійсно, а що це, старі воюють, а молоді, вони можуть, вони воюють. Бачите, як воно працює? Давайте мобілізовувати. Найкращі воїни – це молоді люди. Ну, тобто, ви зрозуміли, найбільш мотивовані молоді люди, давайте їх будемо хапати, давайте їх будемо і так далі. Звідси, от з оцього всього, що ми почули, я роблю кілька висновків. Висновок номер один. Депутати свідомо проголосували закон, в якому була халепа з мобілізацією тих хлопців, яким 18-24 включно, до 25, але які були обмежено придатними, і в законі, ви знаєте цю історію, закон мав проблему з тим, що обмежено придатні, вони злетіли з своєї обмежено придатності, на них не розповсюджувалась норма, що вони не мобілізовані, не можуть бути мобілізовані, і значна частина з них потрапила на фронт, тому що держава мало того, що
їх змусила перепройти ВЛК, так держава суттєво скоротила ті хвороби, які дають можливість не бути мобілізованим. І пан Олександр знає про це. І, зокрема, про це говорили хтось з наших там топ-посадовців, про те, що якщо ми їх демобілізуємо, ми їх мобілізували, скажімо так, не дуже правильно, тому що депутати або не вчиталися в помилковий текст закону, або зробили це навмисно. Я так розумію, що зробили це, ймовірно, навмисно. Так ось, нам пояснювали, що якщо ми їх демобілізуємо, то у нас обваляться деякі участки фронту. Тобто, ви уявляєте, скільки цих людей мобілізували? І потрібно ще. Давайте будемо опускати вік, давайте будемо гнати молодь туди на смерть. І не будемо говорити ні про зупинку бойових дій, ні про дипломатію, ні про санкції, ні про що не будемо говорити. Будемо понижувати мобілізаційний вік. А потім буде так, як сказав Портніков. Якщо будемо воювати ще 2-3 роки, далі підуть в розход жінки. От я свідомо говорю це слово, в розход. А як інакше це пояснити? Як інакше? Далі він буде говорити, що жінки, вони найбільш мотивовані воювати, тому що у них більша емпатія, вони інколи більш мужні. Вони почнуть приводити приклад Другої світової війни, коли жінки були снайперами, вони були найбільш мотивовані, тому що вони мстились за чоловіків, за своїх дітей і так далі. Ми можемо в такій аргументації дійти до повного абсурда. Я сьогодні був на ефірі одному і говорив, що ми можемо дійти до того, що будуть дитячі будинки, куди нас змусять поздавати наших дітей, позакривати всі установи абсолютно і піти на фронт. Все. От такий варіант пропонують нам народні депутати. І на завершення. Я вам рекомендую ознайомитись із біографіями деяких народних депутатів. З біографіями. Причому можете це зробити в Вікіпедії, можете це на різних досьє, сайтів дуже багато. Ознайомтесь з їхніми біографіями. Подивіться, чим вони займались до того, як вони стали народними депутатами. Подивіться, як вони жили своє життя, як вони накопичували свої статки, як вони взагалі йшли до успіху. І тепер, незважаючи на те, вони депутати, чиновники, служать, не служать, вони читають нам лекції. Але подивіться на їх біографії і подумайте над питанням про те, хто нас повчає. Чи мають вони право сьогодні пред'являти щось українському народові, якщо самі вони до повномасштабної війни, до свого депутатства жили по-різному. І у них є купа різних звинувачень проти них, не закритих або закритих сумнівних справ. Є і питання корупції, у багатьох питання незрозуміло, звідки взяти грошей і так далі. Зв'язки, кум, сват, брат, коханка, коханця і так далі. Пан Олександр не може не знати, що частина народних депутатів побрали собі помічниками дуже багато дивних людей. Серед них дуже багато чомусь молодих дівчат, яким 20-22 роки. Такі вони вже, ці дівчата, допомагають депутатам. От пан Олександр не знає про це? Знає. Знає пан Олександр. Все знає. Але при цьому виходить ефір і читає нотації українському народові. Ми дякуємо пану Олександру за те, що він служить і допомагає, і наближає перемогу. От якби ще всі депутати були такі. І дійсно, як сказав Арахамія, ми підемо там, коли піде туди Європейська Солідарність. От від слів можете перейти до справи і захищати країну, раз ви так на це налаштовані, ви про це говорите, ви закликаєте до зниження мобілізаційного віку і так далі. Давайте знімемо з вас бронь, давайте знімемо бронь із працівників установ, різних ГО-організацій, їх купа таких, де ви забронювали, це ті, що фінансуються західними партнерами. Да? Є таке? Давайте знімемо бронь там з працівників Кабінету міністрів, Верховної Ради. Їх багато, їх дуже багато. Сам Володимир Олександрович здивувався, що заброньований 1 мільйон чоловіків. Знаєте, скільки серед того мільйону блатних людей? Давайте візьмемо всіх тих, хто служить в блатних батальйонах і переведемо їх туди на передок. Давайте зробимо, раз ми вже так закликаємо і будемо відверто про це говорити. Але навіть в цьому випадку, давайте не будемо, будучи депутатами народними, звинувачувати український народ і читати їм нотації. В даному випадку народний депутат зробив свій вибір, ми йому дуже дякуємо за нього, ми дякуємо, що він захищає Україну, але у кожного життя одне, і воно своє.
І український народ станом на сьогодні вже 2,5 роки в повномасштабній війні і 10 років у війні. І якщо мені хтось скаже, що це не повинно зупинятись, то мені з вами не по дорозі. Ми повинні думати про те, як це жахіття зупинити. В Україні вже із 40 мільйонів, як говорить державна там, статистична, в 2021 році опустились до 30 мільйонів на підконтрольних територіях. А насправді, я думаю, ще менше. Адже оці 300 тисяч дітей, яких вивезли тільки за минулий рік, вони ж виїхали з батьками, вони ж виїхали разом з сім'ями. А чоловіки, якщо вони тут залишились, вони знайдуть всі можливості, щоб перетнути кордон, і пан Олександр знає, як це робиться. І вони виїдуть і ніколи більше не повернуться. Тому що Україна навіть цим людям, які там, погрожує. Погрожує депортаціями і так далі. Що буде з цими людьми, якщо вони заїдуть назад в Україну, при цих чиновниках, можете тільки здогадатись. Тому вони не заїдуть, вони знають, що їх може очікувати, і вони максимально інтегруються в європейську спільноту. Отак, Європа настала для дуже багатьох людей, але тільки там, за кордоном. А ми продовжуємо жити в якомусь постколоніальному, посткомуністичному середовищі, де чомусь чиновники не служать українському народові, а читають українському народові лекції, нотатки про мораль. Ви спочатку забезпечте український народ. Ви спочатку зробіть для українського народу хоча б 5-10 років тривалого, щасливого життя. От коли зробите, от коли будуть такі політики, от тоді, можливо, хтось один із них напише якусь книгу, якісь мемуари, і, можливо, ми будемо звертатись до тих мемуарів, якщо щось піде в історії не так. А то, я вибачаюсь, маєте до депутатства мутні історії, потім стаєте чомусь повчальниками українського народу. Так це не працює. Телеграм, Ютуб, підписуємося. Я думаю, тут ви вже давно підписані. Ми маємо побудувати країну мирну, щасливу, задоволену і цілісну. Ми обов'язково повернемо всі ці території, але не так, як хоче пан Олександр. Дітей вбивати ніхто не дасть.